Це один із районів Східного Мосула, який було недавно звільнено від ІДІЛ. На вулицях вирує життя. Прилавки повні свіжих продуктів, відновлюється пошкоджена інфраструктура. Працюють служби таксі, люди вільно їздять на велосипедах. Не так давно все це було неможливим. Місто перебувало під владою терористів більш ніж 2 роки. Обстановка добра, нам комфортно. Вулиці знову відкриті і люди повернулися до роботи. Слава Богу і силам безпеки Іраку. Є харчі і все, що потрібно. Але щоб життя остаточно повернулося у нормальне русло, потрібен певний час. За одну ніч цього не станеться. Важко повірити, що зовсім недалеко звідси тривають бої. Більша частина Мосула, як і раніше, в руках бойовиків. Операцію з його звільнення іракська армія проводить вже майже 3 місяці. Цей район на сході міста звільнили одним із перших. Під час операції деякі втекли з міста, але багато хто перечекав її у своїх будинках. Тепер жителі району, що раніше були втекли, повертаються. Почали функціонувати муніципальні служби. Роботи попереду багато. Необхідно налагодити воду і електропостачання, відновити лікарні. Техніку доводиться позичати з інших іракських міст, оскільки більшу частину місцевої пошкодили терористи. Водопровідні труби пошкоджено в багатьох місцях. Ми налагодили постачання води в район Тахрір, але мережа все ще не працює як треба. Жваво й на футбольному полі, але на багатьох футболках відпороті логотипи. Це теж спадщина радикальних ісламістів. Люди розповідають, що інколи сюди приходили грати і самі бойовики, розганяючи інших. Розбиті шибки у будівлі футбольного клубу нагадують про вибух замінованого терористами автомобіля. Це сталося в листопаді, коли район відбили іракські військові. Коли тут була ІДІЛ, люди перестали сюди приходити. У бойовиків було багато правил. Не можна було носити одяг з логотипами, шорти. Ми були змушені відрощувати бороди, а на полі – стояти в одній шерензі. А з проїжджаючих повз таксі часто можна почути гучну музику та пісні. Люди і далі святкують. Ця сім'я із кварталу, який звільнили від ІДІЛ, буквально цими днями.